В очікуванні ремонту дороги Іршава-Довге. Сьогодні біля села Мстичева місцеві жителі зустрілись з представниками влади. На обіцяну після минулотижневого мітингу зустріч приїхали голова Іршавської райдержадміністрації Олександр Горін та радник голови Закарпатської ОДА Сергій Гайдай. Останній зазначив, 16 мільйонів, які цьогоріч виділили на ремонт дороги Іршава-Довге, залишилось всього 4, бо 12 мають виплатити фірми за роботи, виконані минулоріч. Тому поки підрядник зможе заасфальтувати лише кілометр дороги з необхідних 10. Можемо зробити 1,5-2 кілометри дороги, або ми можемо розірвати договір, оголошувати тендер. Хто виграє тендер, ми не знаємо. Коли виграє тендер, ми не знаємо. Чому? Тому що може бути один переможець. І все, тендер переголошується. Знову будуть скарги. Людей, просто які б'ють собі під дон, і яка за 2-3 місяці літа до зими та дорога буде просто там неможливо проїхати, то краще вкатати там. Хай він розпадається, але хоч можна буде проїхати. Я лічно розбивав поддон. Думаю, суд окружаючи. Місцеві обурені. Ремонт одного кілометра ситуацію кардинально не змінить, адже решта шляху так і залишиться в суцільних вибоїнах. Улітку минулого року тут почали ремонт. Згодом його зупинили через неточності у проєкті. Жителі Іршавщини неодноразово перекривали дорогу з вимогою продовжити роботи.